Українські воїни ліквідували 480 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 14 танків, 11 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, засіб ППО, 28 автомобілів та збили 4 безпілотники. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 30 липня такі. Українські воїни ліквідували 245 тисяч 700 окупантів. Російська армія втратила 4205 танків і 8178 бойових броньованих машин. Знищено 4795 артилерійських систем загарбників та 698 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 459 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 311 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7275 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4011 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1347 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 711 одиниць. Дані уточнюються.